З наближенням новорічних свят завжди актуальне питання вибору червоної ікри. Як не помилитися з вибором? Незалежний центр споживчих експертиз перевірив червону ікру різних виробників. К сожалению, надо констатировать факт, что фальсифицированной икры красной лососевых рыб достаточно много. Половина образцов, которые были закуплены, это оказалось вообще не икра. Но, тем не менее, отличники есть. Торговая марка «Шаланда», которая у нас уже далеко не первый год в тестированиях попадается, имеет оценку «отлично», соответствует тем показателям физико-химическим, микробиологическим, которые мы исследовали полностью. Представники торговой марки «Шаланда» кажуть, что нагороди для них не в новинку. Щороку мы отримаємо нагороди різноманітних конкурсів і тестувань, як українських, так і міжнародних. Стараємося підтримувати високий рівень і докладаємо усіх зусиль для цього, щоб радувати наших клієнтів, навіть найвимогливіших. Отже, справжня, смачна та корисна червона ікра буде на столах українців і цього року. Головне – прислухатися до порад експертів.